Кожного дня воїни Збройних сил України боронять кордони нашої держави. Жителі Закарпаття розповідають, що підтримка наших захисників є обов'язком кожного громадянина нашої країни і є дуже важливою у сучасних реаліях. Обов'язково потрібно, і хто як може, і чим побільше, щоб їм дав Бог здоров'я, щоб вони мали сили вистояти. Закарпатці також воюють, але кожен на своєму фронті. Хтось захищає інформаційні кордони, хтось стає донором по здачі крові, а хтось переводить кошти на потреби захисникам. Я вважаю, що наших воїнів потрібно підтримувати, тому що ми повинні перемогти перший добровольчий шпиталь імені Пирогова донатами. Способів допомогти ЗСУ є безліч. Участь у благодійних акціях, концертах, виставках, донати на різноманітні збори тощо. Багато, коли маю кошти, то доначу різні фонди. Я багато в різних магазинах, де донатять на ЗСУ. Цим підтримую Україну. Багато жителів нашого краю займаються волонтерською діяльністю. Хтось плете маскувальні сітки, хтось збирає всі необхідні речі чи закуповує їх з-за кордону, а хтось займається їх перевезенням в зони бойових дій. Я вважаю, що в нашій країні зараз хто чим може, то кожного з нас свій фронт. Хто на своєму місці ми повинні допомагати, хто як може. Вчора вони вже отримали передачу від нас, подякували файно, теплі речі. Спеціальні штуки для підігріву кінцівок, новітня технологія. Файно, воно якраз їм там і треба. Неабияк важливою є і духовна підтримка. Саме тому люди звертаються до Бога з молитвою, просячи в Бога здоров'я захисникам та найшвидшої перемоги для країни. Передаю продукти. І у церкві молюся за них. Хто не може ніяк допомогти, то я думаю, що в молитві від Бога просячи і молячися про всіх тих, хто захищає нас, Бог чує наші молитви і допоможе нам. Українці ще з початку повномасштабного вторгнення підтримують наших захисників всіма можливими способами. Адже в такий важкий час тільки спільними зусиллями ми можемо наблизити нашу країну до перемоги.